Ми з мамою цю тему ніколи не обговорювали, тому що вона думала, що з її вадами ніякі з її органів не підійдуть. Тому такого рішення, як посмертне донорство, у її голові не стояло. Поліна Грановська – донька волонтерки, імунологиня, трансплант-координаторки Галини Грановської, яка допомагала пацієнтам після пересадки органів, розповідає, дала дозвіл на трансплантацію нирок своєї матері, коли лікарі повідомили про смерть її мозку. Рішення про трансплантацію легко. Як вони їй там допоможуть, ці органи, якщо вони можуть допомогти іншим людям? Мама усе життя своє врятувала людей. Вона врятувала тисячі людей. Після смерті ще двох. Після звістки про інсульт матері, каже Поліна, одразу ж вирушила з Ізраїлю, де жила 6 років, до України. І весь цей час мамуся мене чекала. Чекала і не йшла. Я встигла до неї приїхати, поговорити з нею, обійняти. Вона була ще у свідомості, але потім інший, другий інсульт забрав її. За словами Поліни, нирки її матері пересадили двом жінкам у Львові. Вони жили на діалізі, а зараз вони можуть йти своїм ходом додому. І ось у них буде шанс на нормальне, нарешті, життя, навіть такою ціною. Завідувач урологічного відділення обласної лікарні, голова групи експертів трансплантології при обласному департаменті охорони здоров'я Олексій Підмирняк розповідає, знав Галину з 1999 року. Разом займалися розвитком трансплантації з 2019-го. Каже, рішення її доньки не здивувало. Можливо, я більше би здивувався, коли б знав, що вона відмовила категорично. Це би більше мене би здивувало. Якщо ми переконуємо інших віддавати органи для когось, то напевно, що ми б прийняли таке саме рішення, коли б стало питання, от, що буде з моїм органом після смерті. Я абсолютно ставлюся до того, якщо б, наприклад, мої діти чи моя дружина погодилися б теж, щоб от мої органи комусь допомогли. В обласній лікарні Галина Грановська пропрацювала понад 25 років. Останні 5 – у відділенні гематології, розповідає завідувач цього відділення Григорій Рехтман. Кабінет, де ми знаходимось, це фактично кабінет Галини Літальни, де вона працювала як лікар-імунолог, перш за все, лікар-трансплантолог і взагалі лікар, в якого лікувались всі люди з невідомою іншим лікарям хворобою. Галина Грановська з дитинства мріяла пов'язати своє життя із медициною, каже її донька. В неї були вроджені дуже важкі 4 вади серця. Їй зробили 2 операції. Першу ще у 8 місяців, другу вже у 13 років. Я вважаю, що вона стала геніальним лікарем. Я коли у мене хтось запитує, хто моя мама, у ким вона працює, я кажу, вона доктор Хаус із Хмельницького. За словами Поліни, Галина Грановська багато волонтерила. Допомагала тваринам, дітям, хворим, військовим. Я взагалі вражена, що з її таким пораненим серцем, цього серця вистачало на усіх. На її похованні були військові, які казали найкращі, найщиріші слова і плакали за нею, як ніби вона їхня мати. Її серця вистачало на усіх, її любові вистачало на усіх, і я мрію стати хоча б наполовинку, як вона. Вона моя гордість. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.